Кирило Тимошенко написав заяву про звільнення. Про це він написав у своєму телеграмі, де також показав написану ним заяву на звільнення. Дякую президенту України Володимиру Зеленському за довіру і можливість робити добрі справи кожного дня і кожної хвилини. Дякую кожному очільнику обласних військових адміністрацій. Ми з вами змогли побудувати найпотужнішу команду в країні. Ви дійсно круті. Ви справжні воїни світла. Дякую мерам міст за конструктив в суперечках. Дякую крутій команді, директору з питань регіональної політики Офісу Президента. Без вас нічого б не було. Дякую всім українцям за довіру до нашої справи. Дякую ЗСУ, що вберегли і бороните нашу країну. Дякую дружині і сину за розуміння і підтримку. Написав у своєму телеграмі Кирило Тимошенко.